Годинника. Час починати інформаційний ранок вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Володимир Зеленський прийняв запрошення Джо Байдена відвідати США у липні. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Розмова глав держав відбулася телефоном напередодні. Крім Донбасу, говорили про план дій щодо членства в НАТО, Кримську платформу та енергетичну безпеку. Бесіда двох лідерів відбулася перед зустрічю Джо Байдена з президентом РФ 16 червня. Одне порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Незаконні збройні формування з гранатометів ударили по позиціях армійців поблизу Лебединого. На ворожі обстріли українські захисники були змушені відповісти вогнем. У штабі запевнили, у нашому війську без втрат. З українськими військовими поспілкувався наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Останні дні, ну, в принципі, тихо. Вчора по нашим сусідам били. Нас, слава Богу. Бійці припускають, ймовірно, негода поставила активні бойові дії на паузу. На Донбасі задощило, кількість ворожих обстрілів зменшилася. І це фіксують у штабі об'єднаних сил. Тишина, тому що квадрики літають, безпілотники. Ну, вони теж дуже такі, можуть кинути любе, що зараз. Мінірують, можуть у копчу закинути. Селище Зайцеве, лінія фронту по вулицях перетинає цей населений пункт. Колись це був затишний куточок на околиці Горлівки. Нині тут ані води, ані газу, електрика з перебоями. Відсутня медицина, школа та дитячий садок розбомблені ворогом. Це було раніше одне село. Всі діти ходили тут в одну школу, ту, що зараз зайняли бойовики. І якби вони тут всі товаришували, як мінімум. А як максимум сім'ї, там є і діти, я знаю, що тут є в деяких і діти в Горлівці самій. Тобі ж, але вони, як нам пояснювали самі місцеві, вони зараз заручники ситуації. Вони бояться, що їхніх дітей тут вже не приймуть. Хоча ніяких для цього, ну, якщо ви не воювали за них, чого ви боїтесь? Війна тут наробила лиха кожній родині. Катерина із трьома дітьми і досі мешкає в Жованці. Це один із районів Зайцевого. Каже, чимало її односельців, ба навіть родичів, повірили ворожій пропаганді, стали на бік супротивника. У мене племянник служить на той стороні. Знаєте, як мені родной, это, близкий чоловік сказав, коли ми будемо захватувати Жованку, я тебе з твоїми в**ками розстріляю на місці. От як потім їм смотреть в очі, коли не ми її почали, цю війну, а вони ж почали війну. Військові кажуть, рано чи пізно ворогів зі своєї землі виженуть. Українці на Донбасі житимуть мирно. Чимало людей в ОРДЛО вже давно не вірять брехні пропагандистів з Запоребрика. З того, що, наприклад, там різні блогери їхні ж показують, то там просто неможливо жити. Якщо можуть, хай переходять всі, ми їх тут приймемо. Ну, крім тих, хто проти нас воював, звісно. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні суд у Нідерландах продовжить судові слухання у справі MH17. Зокрема, почне розглядати питання, чи справді у літак влучили з установки «Бук» і чи була ракета запущена з поля поблизу селища Первомайське. Нагадаю, напередодні суд у справі авіакатастрофи перейшов до слухань по суті. Засідання відбувається у Нідерландах, адже дві третини загиблих – громадяни цієї країни. Їхні родичі також виступлять у суді. Більше подробиць розповість Олена Абрамович. На представлення матеріалів, пов'язаних із збиттям пасажирського Боїнга MH17, нідерландським прокурорам знадобилося більше ніж рік. І тепер суд нарешті взявся за головну роботу – розгляд справи по суті, без жодного обвинуваченого на лаві підсудних. Підозрювані Гіркін, Дубінський та Харченко не з'явилися у суді. Їм було повідомлено про це слухання. Справи проти цих трьох підозрюваних продовжуються заочно. Це одночасне, але не спільне слухання кримінальної справи проти чотирьох підозрюваних. Четвертий – Олег Пулатов. Направив до суду команду адвокатів. Через них, зокрема, початок слухань і затягся. Адвокати намагалися просунути на розгляд інші версії збиття літака або ж довести імунітет обвинуваченого як комбата. Суд усі зауваження відкинув і взявся за версію, представлену обвинуваченням.
На засіданні обговорюватиметься три ключові питання, однакові для усіх чотирьох підозрюваних. Чи був літак рейсу MH17 збитий ракетою із зенітно-ракетного комплексу «Бук»? Чи була та ракета запущена із агропромислового поля неподалік Первомайська? Чи відігравали підозрювані роль у запуску ракети? Відповідь на ці питання для більшості мешканців Нідерландів очевидна. Слухай мене, зараз тобі крот притягне «Бук М». Алло. Ага, да, понял. Надо поставить это в районе Первомайского, Бук М. Обвинувачені, яких зараз судять, це ті, хто брав участь у транспортуванні Бука на місце злочину. Окрім того, є ще три категорії підозрюваних, щодо яких у майбутньому можуть порушити кримінальні справи. Це ті, хто натискав на кнопку, щоб Бук випустив ракету, ті, хто віддавав наказ, і особи, які допомогли позбутися доказів. І родичі загиблих хочуть почути імена усіх. Ми хочемо справедливості. Якщо потрібен час, ми почекаємо. Я думаю, що це дуже важливо не лише для нас. Це найменше, що ми можемо зробити для жертв, для членів своєї родини. Цей раунд слухань триватиме з перервами до вересня. Допитуватимуть свідків, яких можна привести до зали, представлятимуть речові докази. Те, що неможливо принести в приміщення, судді вже оглянули. Зокрема, реконструйований з уламків літак, який зараз знаходиться в ангарі на авіабазі в Нідерландах. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Родичі жертв катастрофи літака МАУ в Ірані отримали перші компенсації. Їм виплатили по 150 тисяч доларів. Про це повідомило посольство Ірану в Україні у своєму Фейсбуці. Утім, іранська сторона не поточнила, про родини з яких країн йдеться. Нагадаю, минулого тижня у Києві відбулася двостороння зустріч. Україна запевнила Іран, що попри виплати, треба встановити всі обставини трагедії та покарати винних. Авіатроща сталася невдовзі після виліту з аеропорту Тегерана у січні 2020-го. Загинуло 176 людей із різних країн. Літак збили двома ракетами класу «Земля-повітря», які випустили військові корпусу вартових Ісламської революції. Росія заборонила в'їзд 9 канадським урядовцям. Так Кремль відповів на канадські санкції, запроваджені у березні через переслідування опозиціонера Олексія Навального. Серед чорного списку РФ – представники Міноборони Канади, міністри юстиції та міждержавних відносин, голови тюремної служби та навіть кінної поліції. В Оттаві дії Москви назвали неприйнятними та необґрунтованими, а також нагадали про ситуацію з порушенням прав людини у Росії. В Україні пом'якшили карантинні обмеження. Зокрема, дозволили ресторанам цілодобово приймати відвідувачів, а кінотеатрам працювати з наповненістю 2/3. Також дозволені масові заходи, проте все ще з обмеженнями 4 квадратні метри на людину або не більше як 2/3 заповнених місць. COVID-19 має штучне походження. Про це йдеться у звіті, який підготувала Національна лабораторія уряду США, пише Wall Street Journal. Дослідники виявили у збудника ковіду генетичний слід, непритаманний природному коронавірусу. Йдеться про певну послідовність геномів, яку часто використовують у лабораторіях для підвищення заразності та летальності вірусів. У природі вона трапляється украй рідко. Крім лабораторного походження корони, науковці вивчають версію щодо зараження від контакту людини з інфікованою твариною. 18 людей загинули внаслідок пожежі на хімзаводі в Індії. Трагедія сталася на фабриці, що виробляє антисептики і очищувачі повітря. Спершу пролунав вибух в одному із цехів, потім почалася пожежа. Робітники не могли самотужки вибратися з приміщення. Вогнеборці вибивали стіни, аби потрапити всередину. Врятувати вдалося 20 людей. Човен, що літає, випробували у Венеції. Судно має електромотор і так звані підводні крила, що тримають корпус човна над поверхнею води. Розробники апарата – шведська інженерна компанія. Кажуть, конструювали свій винахід спеціально для каналів Венеції. Їхній електрочовен здіймає менші хвилі і в такий спосіб запобігає руйнуванню тамтешніх будівель. Човен обладнаний 5 сенсорами, які відчувають водну поверхню і передають дані бортовому комп'ютеру. Програма дає завдання підводним крилам, і вони починають рухатися вперед, назад і по діагоналі. Такі рухи дозволяють корпусу не розхитуватися, тому судно не б'ється об хвилі, а просто летить над ними. Поки що це все. Повертайтеся о 8:00. Ми підготуємо оновлений випуск.